Пані Світлано, ви таке? Та ви знаєте, хороша ідея, та як завжди не з тих почали. Тому що насправді починати треба з того, щоб більша частина населення мала можливість в офіційний спосіб отримати заробітну плату, тобто працювати легально. Ви думаєте, що від хорошого життя ці люди, жінки, не знаю, там чоловіки торгують через інстаграм, продають речі чи там коштовності, чи ще щось, не знаю, там матеріали, якісь будуть матеріали, чи що таке? Да ні, тому що той тиск і те фіскальне навантаження на середній і малий бізнес, який створилося вже й за часів нової влади, його неможливо витримати. Це перше. По-друге, насправді, у нас така цікава тенденція. Значить, ми будемо боротися з відмиванням грошей простим, не знаю, там простим громадянином. Трошки забуваємо, а що у нас там відбувається на великому будівництві? Про великих гравців. Да, про великих гравців. А що у нас там відбувається в сфері енергетичній? А що у нас антимонопольний комітет мовчить стосовно того, що у нас на ринку зараз газовому, начебто вільному, фактично є змова поставщиків газу, які встановлюють такі тарифи. Таку ціну на один куб газу. Це ж змова, не може бути, щоб у всіх поставщиків було майже в 40 гривень. Майже не з тих почали. А з іншого боку, кажуть, що держава просто підлаштовується до нового виду економічної діяльності. В нас же, як завжди, бюрократична система, вона реагує на зміни ситуації в світі з запізненням на роки. І от, по суті, вже років з 10 такий вид діяльності економічної, як інтернет-торгівля, отака дрібна, не на рівні інтернет-магазинів, він же є досить розповсюдженим, досить зручним, досить... мобільним, вигідним, навіть. Тож держава, можливо, тут хоче вже взяти контроль і над цією сферою, що от з точки зору пана Пензена є достатньо непоганою ініціативою, така, яка вкладається взагалі в бачення західного світу, що якщо вже отримуєш прибуток, будь відповідальним, заплати податок. Та ніхто не проти. Якщо ти отримуєш прибуток, то не виводь гроші в офшорні компанії, заплати податок. Перше починається з тебе першими починають з себе ті, хто пропонують такі ініціативи. Тому про рибу я так, якраз про рибу і гроші. Да? Тому в цьому випадку дуже би хотілося, щоб почали з великих компаній, з великих високопосадовців. Повернення грошей, які виведені були через офшорні компанії, це значить наповнення бюджету. Знаєте, що зробила ця влада? До цього або такий негласний соціальний договір, суспільний договір, що ви там на горі робіть своє, а нам дайте тут якось вижити. Да? Хтось там городину продавав, хтось там, не знаю, їздив на заробітки, хтось там робив ремонти, хтось там продавав речі або шив, не знаю. Займалися своїм таким невеличким бізнесом без реєстрації підприємницької діяльності. Але це давало можливість сплачувати комірне, виховувати дітей, жити, не знаю. І не платити ЄСВ при цьому. І не платити ЄСВ, але при цьому там на горі і керували, і грабували. А тепер ситуація, знаєте, пішла вглиб і вшир, і вирішили, що там на горі так і продовжують керувати і грабувати. А залазитимуть тепер і до нас в кишені. Тепер стосовно цієї, добровільної легалізації доходів, яку назвали добровільну декларацію. Шановні, давайте почнемо все ж таки з головних і основних. Якщо у нас декларують статки народні депутати, біткоїни там сумасшедші, да? Або там у них є домашні церковки, або котеджі на 900 квадратних метрів. Слухайте, хлопці і дівчата, сплатіть 5% до державного бюджету від вартості. Точно так, як ви хочете зараз від того, хто працював у Польщі, хто мерз десь на заробітках, не знаю, на Сєвєрі, там колись, заробив гроші, втратив своє здоров'я, приїхав сюди, щоб купити квартиру дитині, своєму сину або самому собі. І тепер ви з нього будете вимагати за цією добровільною декларацією, якщо у нього більше, ніж на 400 тисяч статків, 400 тисяч гривень, 400 тисяч гривень, на статків, ви вимагаєте сплатити податки. Так починайте з себе, а то ваші ролікси по 30 штук і ваші картини, колекції вин, сумочки по 30 тисяч раптом у колишніх покоївок, по 30 тисяч доларів з'являються у колишніх покоївок, і вони їх декларують. Тепер ви їх задекларували, ще й ходите пишаєтеся, що у мене от таке задекларовано. Хтось навіть чоловіка свого задекларував.
задекларував. Знаєте хто, да? Ну ми не будемо називати це ім'я, пані Третьякова, але все одно задекларувала. Така велика поборниця з соціальними негараздами. От, фактично, тому повертаємося до... Ні. Тоді питання. Ми повертаємо соціальну справедливість на, ну, якби, на засадах, як у всьому світі? Чи лише так, як ви собі придумали? Соціальна справедливість по-вашому. Залишимо це питання відкритим. До наступної теми, не менш гострої, не менш